Штучний резонанс, звинувачення про незаконність формули «Роттердам Плюс» безпідставні. Принаймні так одноголосно стверджують європейські експерти. Тепер і вони підключилися до обговорення справи НАБУ проти «Роттердам Плюс» і нагадують, вартість вугілля в Україні та низці європейських країн розраховувалась за одним і тим же принципом. Чому те, що для Європи найкращий вибір в Україні, причина для переслідувань, з'ясовували кореспонденти сьогодні. Щороку Україна спалює на теплоелектростанціях мільйони тонн вугілля. Електроенергію у свої домівки ми отримуємо безперервно. Після окупації Донбасу Україна не може повністю забезпечити себе власним вугіллям, тому частину доводиться купувати за кордоном. За імпортоване вугілля Україна платить дорожче, ніж за вітчизняне, хоча могло б бути навпаки. У нас тонкі пласти, і видобуток вугілля ведеться з пластів, які залягають найглибше в світі. Собівартість видобутку українського вугілля висока – майже 4 тисячі гривень за тонну. Під тиском Міненерго вітчизняне вугілля продавали втричі дешевше його собівартості до 2016 року. Різницю покривали дотаціями з держбюджету. Від 2016-го в Україні запровадили європейську формулу визначення об'єктивної ціни на вугілля, так звану «Роттердам Плюс», яка у Європі відома за трохи іншою назвою. Відповідна методика називається АПІ-2. За цими методиками визначається вартість енергетичного вугілля по всіх країнах Європи. Ця формула підтягнула до об'єктивного рівня ціну і на українське вугілля. Державні шахти заробили на зарплати шахтарям та оновлення устаткування. З тим, що формула була необхідною для впровадження, згодні європейські експерти. Те, що в Україні стало предметом маніпуляцій, для них – звичайний економічний крок країни. Вибір АПІ-2 виправданий, але відображає вартість вугілля, що доставляється в порти АРА – Амстердам, Роттердам, Антверпен – на північному заході Європи, а не в українські порти, тільки один з яких може розвантажувати великотонажні судна. Думка експертів, отримана Єврокол, підтверджує, що вартість доставки в Україну вища, в залежності від походження конкретної партії і розміру судна. Таким чином, приблизна оцінка різниці у вартості доставки, зроблена НКРЕКП, відображає фактичну величину. Незважаючи на зрозумілі пояснення, необхідність і об'єктивність формули поставили під сумнів слідчі НАБУ. І хоча довести це їм поки не вдалося, експерти вбачають у цьому небезпечний прецедент. Вся эта история уже из какой-то дискуссии о рынке угля превратилась просто в элемент политического противостояния. То есть отдельные финансово-промышленные группы пытаются лоббировать свои интересы по закреплению хорошего для них удобного тарифа на электроэнергию. Від 1 липня цього року формула «Роттердам Плюс» не діє. В Україні відбулася енергореформа. Утім, експерти певні, формула і була необхідним кроком переходу до ринку електроенергії, який зробили багато європейських країн. Андрій Іванов, Олександр Давиденко. Сьогодні канал «Україна».